Трошки хочу загострити увагу тих, хто у мене купив генератори. Генератори це специфічний інструмент. Це інструмент, який працює з бензиновими або дизельними двигунами. Тому, як на мене, по гарантії є нюанси. Звісно, як є якийсь явний дефект, він явний або скритий дефект, звісно, постачальник має замінити. Але в більшості випадків провина на неправильній експлуатації. Зараз люди купляють цей інструмент, які далекі від бензинової техніки і хочуть, щоб воно ось так працювало, а воно ось так не працює, на жаль. Мій досвід особистий, я займався прокатом, були в мене генератори і різна бензинова техніка. Жодного випадку гарантійного у мене не прийняли, тому що були неправильні експлуатації, мої клієнти неправильно експлуатували цю техніку. Тому звертаю увагу на деякі моменти. Перший момент. Заливайте те масло, яке рекомендує виробник. Зазвичай дуже просто. Саме універсальне масло на літній період і осіннє це 10В40. Взимку заливайте 10В30. Для чотирьохтактних двигунів треба це масло заливати. Не забувайте. Міняйте масло. 20 годин пройшла обкатка, потім кожні 50 годин для малих генераторів і кожні 100 годин для більших генераторів, більше 2,5 кВт, вже раз в 100 годин треба міняти мастило. Не забувайте, слідкуйте за рівнем мастила. Якщо він малий, доливайте його. Слідуюче, перші обкатка і взагалі працювати, обкатку треба проводити на потужності біля 50% від потужності обкатку. Ні в коєму разі не проводьте і не працюйте на холостому ходу, не більше 5 хвилин. Ось він на холостому ходу нагрівся, потім генератору треба давати навантаження мінімально десь 15%. При обкатці перших 20 годин не можна давати навантаження більше, ніж 50-70%. Тому звертайте на це увагу, тому що свічки і система запалювання виходить з ладу. Бензин. Заливайте бензин. Звісно, як на мене, чим простіше бензин, тим він і краще. Тому 92-й, 95-й, не треба преміум, не треба там супер-пупер, звичайний бензин. Ні в якому разі не заливайте бензин з примісю спирту. Це приводить до поломки двигуна. Ні в якому разі не підключайте вихлопні якісь системи, патрубки, які приводять до заглушування двигуна. Він з потугою працює. Патрубок або має бути примусовою вентиляцією, або не робіть цього. І ви собі можете зашкодити, задихнутися. І двигуну це шкодить. Звісно, треба час від часу дивитися на фільтр. Особливо, якщо ви в пилюці працюєте, треба міняти або чистити ті фільтра. Ні в якому разі не знімайте фільтра, бо в мене були і такі випадки. Перед тим, як виключати двигун, перед тим, як ви закінчуєте роботу, обов'язково виключіть генератор. А потім вже виключаєте двигун. Виключення двигуна разом з генератором також може привести до пошкодження генератора. В принципі, і ще, от ви купили генератор, в ньому написано, наприклад, 3,3 кВт, не використовуйте його на максимальне навантаження. Оце 3,3 – це для того, щоб він сприйняв пікові навантаження. А якщо у нього 3 кВт написано, це максимум, на якому ви можете використовувати його. А бажано використовувати його на 90% від потужності. Якщо у вас 3 кВт генератор, наприклад, Джако, використовуйте його постійно не більше, ніж 2,7. Тому що постійне перевантаження або навантаження приводить до поломки, до виходу із строю самого генератора. Люди задають питання, скільки можна генератор безперервно експлуатувати? Відповідаю, все залежить від генератора. Генератори бувають маленькі, до 2 кВт,
особливо інверторні, їх не можна безперервно експлуатувати більше 3-4 годин. У них висока оборотність двигуни, там повітряне охолодження, вони перегріваються і тому можуть вийти з ладу. Тому не більше 4-5 годин. Слідуюче питання. Генератори середньої потужності, там 2,5-3 кВт, вони зазвичай вони також можуть перегріватися, тому не більше 6 годин експлуатувати. Слідуюче питання. Дизельні генератори, у них самі менші оберти, звісно, у них також повітряне охолодження, але, як на мене, вони можуть працювати цілодобово. Слідуюче питання. Не можна категорично заливати бензин під час роботи генератора. Його треба зупинити, дати йому трошки охолонути і потім вже заливати, бо це небезпечно. Звісно, є генератори з водяним охолодженням, але вони більшої потужності і це зовсім інша серія. Очікуйте, що інверторний генератор тихіше працює, ніж звичайний. Не очікуйте, що більш потужний генератор більш гучніше працює, чим менш потужний. І, до речі, інверторні генератори, вони дуже складні, там дуже складна електроніка. Тому я впевнений, що вони і надійність у них менша. Тому, якщо у вас є можливість, беріть звичайний генератор. Якщо ви купили генератор і ви не впевнені, що в ньому мідна обмотка, використовуйте його взагалі на 70% від потужності. Тому що обмотки бувають мідні, обмотки бувають алюмінієві, обмотки бувають з якогось сплаву, проміднені на них кажуть, але то не мідь. І, до речі, деякі люди підключають зварювальні апарати. Пам'ятайте, що самий простенький, маленький інверторний зварювальний апарат потребує генератора, якого потужність мінімум 5,5 кВт. Тому, якщо у вас трансформаторний якийсь зварювальний апарат, то мінімум 7,5 кВт. Зважайте на це і підбирайте генератор, який потягне всіх ваших споживачів. Звертайтесь до мене, я спробую вас задовольнити, надам якісь консультації, якщо щось не знаю, знаю у постачальників. Знайте, що ми виженемо цю нечисть з нашої країни. Слава Україні! Слава ВСУ!